Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Бруй. Я директор науково-технічної бібліотеки Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Сьогодні я хочу познайомити вас з нашою бібліотекою. Запрошую. Бібліотека недаремно носить ім'я Григорія Івановича Денисенка, адже саме за його ініціативи була побудована ця будівля, як і багато інших будівель нашого університету. Бібліотека існує стільки ж, як і університет, від 1898 року. Але в цій будівлі свої двері для користувачів бібліотека відкрила у 1980 році. Цього року, 1 вересня, ми святкували 40-річчя бібліотеки у цій будівлі. Бібліотека побудована за спеціальним архітектурним проєктом під керівництвом головного архітектора Володимира Лиховодова. Зовні це звичайна будівля в 4 поверхи, але всередині це справжня пам'ятка архітектури. Це 9 поверхів і 14 тисяч квадратних метрів. Це так, як 7 Монако. У нашій бібліотеці є досить просторий вестибюль, і значна його частина – це така арт-зона, де ми виставляємо різноманітні інсталяції. Дуже багато цих інсталяцій зроблені з книжок. Тут ви можете побачити теж книжкову інсталяцію, яка називається «Код». Ми показали мені малюнок первісної людини, неї і бінарний код. І продовженням цієї послідовності може бути сам глядач, який зробить висновки і поставить собі якісь філософські питання, які в нього виникнуть в розгляданні. У вестибюлі у нас є ще одна постійно діюча інсталяція з 2018-го, яка називається «Небесні журавлі». Вона присвячена героям Небесної Сотні і КПІшникам, які загинули за незалежність нашої України. В нашій бібліотеці є декілька цікавих арт-об'єктів. Один з них – це маятник Фуко, який демонструє обертання землі. Це найбільший маятник в Україні і лише у 5 бібліотеках у всьому світі є подібні моделі. Ще один цікавий арт-об'єкт – монументальний живопис «Наші пано» авторства відомого художника українського Володимира Пасевенка. Вони мають назву «Людина і природа» і демонструють взаємодію людини з природою з 4 стихіями – вогонь, вода, повітря і земля. І показують позитивний і негативний вплив людини на природу. Кожен, хто заходить до бібліотеки, спочатку зустрічається з працівниками нашої довідки. Саме вони розкажуть, як працює бібліотека, якими послугами можна скористатися. І це ви можете також дізнатися і телефоном, і в режимі чату на нашому сайті через онлайн-довідку. Зверніть увагу на цю синю скриню, яка також є у вестибюлі нашої бібліотеки. Якщо ви хочете повернути книги до бібліотеки, а бібліотека цей час не працює, бо ви просто не хочете підніматися на 2-й поверх до бібліотекарів, то можете їх залишити тут. Ще один важливий напрям роботи нашої бібліотеки – це проведення культурно-освітніх заходів. В минулому році їх було близько 500. І дуже нам в цьому допомогло те, що 3 роки тому ми виграли проєкт у громадському бюджеті міста Києва освітні студії Гретера і Криваника. Якщо ви хочете провести свій освітній або культурний захід, то можете звернутися до бібліотеки. І ми допоможемо вам і разом його організуємо та проведемо. Декілька студентських ініціатив реалізовуються в нас в бібліотеці. Зараз ми знаходимося в студентському просторі «Білка». «Білка» – це секція наукового студентського товариства. І вони самі тут організовують коворкінг, а також багато різноманітних освітніх заходів. Ще одна студентська ініціатива, яка живе в нашій бібліотеці – це лабораторія мікроелектроніки «Лампа». У нас ви можете здійснювати свої мрії, як і теоретичні, так і практичні, за допомогою величезної кількості обладнання, яке ви можете використовувати безкоштовно, а також і лекцій або презентацій, які розміщені на нашому сайті lampa.kpi.ua. Перлиною нашої книжкової колекції є фонд рідкісних та цінних видань. Сьогодні він налічує близько 6 тисяч примірників. І перлиною нашого фонду є видання 1732 року. Це «Загальна хімія» Германа Бургави.
В відділі рідкісних видань ми зберігаємо, вивчаємо, популяризуємо літературу, яка збереглася від початку існування університету. Ми збираємо різні колекції, в тому числі колекцію з історії КПІ, колекцію видань унікальних підручників, робіт видатних вчених, прижиттєві видання, видання з автографами, з дарчими написами відомих вітчизняних і світових науковців в галузі науки і техніки, інженерної освіти, вищої технічної освіти. Для оцифрування наших стародрукованих видань ми маємо такий класний сканер. Зараз ми працюємо над створенням цифрової бібліотеки і плануємо вже в цьому році її відкрити. Паперовий фонд нашої бібліотеки – це більше, ніж 2,5 мільйонів томів. І якщо ви хочете почитати книжки, то ви можете прийти до читальних зал. Їх є в нас дві. Зала науково-технічної літератури і природничої літератури, а також зала суспільно-економічної та художньої літератури. В читальних залах у відкритому доступі є найактуальніша література, та, яка запитується найчастіше в останні роки. Ну і в кожній читальній залі є комп'ютери з доступом до інтернету, якими ви зможете скористатися. І, безперечно, в усій бібліотеці є Wi-Fi. Якщо ж ви хочете взяти книжку додому, ви теж це можете зробити. На другому поверсі є пункт книговидачі. Але попередньо вам цю треба книжку замовити через електронний каталог. Наша бібліотека має одну з найкращих IT-систем для бібліотек в світі. З такою ж системою працюють бібліотеки Гарварду та бібліотека MIT. Замовити книжку в електронному каталозі ви можете звідки завгодно. Навіть через власний смартфон, зайшовши на сайт бібліотеки і в електронний каталог. Основне, чим займається наша бібліотека, це забезпечення освітнього та наукового процесу університету. Ми допомагаємо шукати інформацію, а саме якісний контент для навчання і дослідницької діяльності. Ми підтримуємо інституційний репозитарій ЄЛАКПІ. Це той оригінальний, цінний, повнотекстовий контент КПІ, який доступний у цифровому середовищі для усіх дослідників. На четвертому поверсі знаходиться Українсько-японський культурний центр. Тут також є сад каменів, де ви можете помедитувати та порелаксувати. Не дивлячись на карантин, бібліотека продовжує працювати для вас. Ми вже дуже скучили за нашими користувачами і чекаємо той час, коли в цих стінах завирує життя. Тож до зустрічі!